Ищи, люди. Ай, молодець. Дев'ятирічний пес Тоша шукає людину в лісі. Він – пошуково-рятувальна собака головного управління ДСНС в Чернігівській області. Зі слів кінолога Олексія Мандрика, за документами собаку звати Лангур, але всі називають його Тоша, тому що так простіше. Олексій говорить, пес несе службу все своє життя. Я його самого маличку привчав для пошуку людей у природньому середовищі. Кінолог розповідає, тренується з собакою тричі на тиждень. Фус! Фус! Стоять. То же я. Ми займаємося собакою. Згідно розкладу занять, в нас сюди входить заняття. Це елементи слухняності і елементи пошуку людей у природньому середовищі. Іщи. О, так. Вперед. За словами Олексія, вони з Тошою другий рік поспіль беруть участь у церемонії нагородження «Чотирилапі захисники» та вдруге перемагають у номінації «За врятоване життя». У березні минулого року вони врятували дворічну дитину, що загубилася в лісі. В цьому році ми десь в квітні місяці нас викликали на виклик, загубилося двоє дітей. Вони ввечері чи в обіді, вже не пам'ятаю, поїхали з дому на велосипедах до свого батька. В четвертій ранку ми їх знайшли в лісосмузі. Вони там всю ніч ночували, і Тоша, як кажуть, їх знайшов і позначив. Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.